Сьогодні Всесвітній день лівші. Уперше його почали святкувати 13 серпня 92 року у Британії. Був час, коли людей з домінуючою лівою рукою вважали диваками, тому у школах таких дітей перевчали. Про ліву руку меншість дивіться у сюжеті далі. Кожен п'ятий житель планети – лівша. У світі їх близько 20%. Ще декілька років тому у школах намагалися перевчати лівшів. Але дитячі психологи забили на сполох. Адже така перебудова призводить до затримки розумового розвитку, заїкання, страхів, невпевненості. Психолог Володимир розповів, у скільки років можна визначити головну руку. Спочатку, коли дитина народжується, десь, ну, скажімо так, до 2 років, у неї, ну, скажімо так, міняється то та рука ведуча. І вже десь до 6 років вже вирізняється дуже чітко, ведуча півкуля. У лівшів більш розвинена права півкуля мозку. Такі люди творчі та вразливі. Світ сприймають чуттєво, мислять образно. Професії обирають здебільшого творчі. Правші ж в основному раціональні особистості. У своєму житті вони керуються логікою, а не емоціями. Да, очень эмоционально, очень харизматично. На выбор профессии это не повлияло, но еще вот говорят левши, они творческие люди, это правда на самом деле. Еще вот в детстве начала писать стишки, и то есть такие попроще, потом как-то интереснее уже стало. Значит, электроприборов не возникало трудностей, а вот еще в школе, я помню, уроки труда для меня были проблематичны. Ножницы держать в руках, раскройки разные, это да, сталкивалась с таким. Серед лівшів і оператор телеканалу «Віка» Владислав Тягун. Він творчо і майстерно виконує свою роботу, попри те, що кнопки на камері натискає правою рукою. У світі, де 80% людей правші, більшість предметів незручні для ліворуких. Тому виникла необхідність у спеціальних речах. У звичайних магазинах їх знайти важко, а от в інтернет-маркетах скільки завгодно. Купити можна ножиці, лінійки, годинники, зброю та навіть авто. Поділ на лівшів і правшів існує не лише серед людей. Учені з'ясували, що, наприклад, кути складні завдання виконують лівою лапою, а кішечки – правою. Повністю ліволапими є лише полярні ведмеді. Алла Мороз, Євген Руденко, «Віка новини».